Ісусу Христу. Я вже заходив цей раз на зібрання. Вже мене зустрічали люди, вже посміхалися. Пам'ятаючи мене, я вже посміхався відповідно до вас. Вже з кожним разом все більше і більше вас знаю. Слава Богу. Ще в нас дав час, можливість зустрітися Господь. За це йому слава і подяка. Амінь. Я хотів би почати слово сьогоднішнє із читання місця Писання, яке записано в Євангелії Матвія, 23 розділ, 24 вірш. Євангелія Матвія, 23-24. Написано так. «Поводарі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте». У фарисеїв була проблема. Ісус їх за це облічав. В чому була проблема? В тому, що вони ковтали верблюдів. Комаря відсіджували, а верблюдів ковтали. А відсіджувати верблюдів, а ковтати комарів – це добре? От вода, якби була з верблюдами, понятно, не треба їх ковтати. А з комарями хто любить пити таку воду? Тобто, бажано, щоб вода була яка правильна позиція. Треба відсіджувати що? І верблюди, і комарі. Да, я таку люблю воду. Надіюсь, і ви так само любите пити. Ось, вода повинна бути чиста. Що означає верблюди, а що означає комарі в цьому застереженні Ісуса Христа? Ну, верблюди – це щось велике, да? В контексті ми читаємо. Тобто вони велике пропускали повз себе, а на малих дрібницях зупинялися. І це була проблема. Тому я сьогодні хотів би поговорити, друзі, про дрібниці. Тобто ми всі знаємо про великі гріхи, да? Ми стараємося їх не робити, про великі якісь речі. Але я хотів би показати сьогодні, що і комарі важливі. Тому я не знаю, як назвати цю проповідь. Комарі. Або мертві мухи. Я їх ще так називаю, цю проповідь. Ну, щоб вам запам'яталося. Я так спеціально даю такі назви особливі, щоб люди пам'ятали. Давайте подивимося, що Біблія говорить про дрібниці і наскільки вона звертає уваги. І хотів би, щоб ми передивилися своє серце, своє життя, наскільки ми звертаємо уваги на дрібниці і наскільки вони впливають на наше життя. Книга Екклезіаста, 10 розділ, перший віршик. Книга Екклезіаста, щоб будь нам положити біблійну основу, щоб дрібниці вони також важливі, написано так. Екклезіаст 10.1. Мертві мухи, Екклезіаст, не Єзекіїля, а Екклезіаста, книга Екклезіаста. Мертві мухи, продовжте далі, зашумовують оливу мироварника. Взагалі, ви знаєте, миро, воно дуже дорогоцінне. Воно там коштувало, пам'ятаєте, взяла Марія і миро це помазала, і кажуть, нічого там можна. Тобто майже річний заробіток був, десь приблизно така ціна того мира була. Що ж там помазати трошечки? Ну, дуже воно дорогоцінне було. І ви знаєте, миро може бути хороше, чудове, правильне, але попаде туди мертва муха, і що? І все. Тому деколи маленька дрібниця, на перший погляд, якась маленька інформація, може суттєво вплинути на те, як ми думаємо про якусь людину, подію, предмет, чи як люди можуть думати на нас. Малесенька інформація, додаткова, і ми можемо не просто трошечки по-іншому, а по-другому навпаки. Декілька прикладів. Ви бачите оголошення. Йдете просто по вашому місту і бачите оголошення. Всі бажаючі можуть стрибнути із літака. Туди-то туди приходьте. Хто пішов би? Раз. Ну, сміливіше, тільки чесно, мені треба відповідь, чесно. Ну, є бажаючі, слава Господу. Да. Тобто, стрибнуть із літака. Ну, чого би ні, якщо ви не пробували так, чого би не спробували. Давайте я вам буду давати деякі дрібниці і подивіться, як реакція ваша міняється. Реакція така. Вам за це дадуть $1000.
Будь ласочка, ваш зараз скільки хто бажає стрибнути? Ну, я надіюсь, більше рук би було. Добре, мільйон доларів вам дають. Уявляєте, мільйон доларів, скільки ви могли б спасти життя людей? О, навіть сестри піднімають руку. Тобто, серйозно. Бачите, тобто, мало рук піднімалося, а вже дрібничка така, за це дають мільйон доларів зразу. О, та звичайно. Добре, ще одну дрібничку дам. Стрибати потрібно буде без парашута. Будь ласка, хто хоче за мільйон доларів стрибнуть з літака без парашута. Щось бажаючих вже не бачу. А чому? Так то ж стільки було рук. Добре, зараз ще одну дам дрібницю. Я думаю, ще буде більше рук. Літак не летить, він стоїть на посадці, його просто треба з нього стрибнути за мільйон доларів. Хто бажає? Дивіться, невеличкі дрібнички, да, такі? Як міняється, людина може то від того, що вона не хоче, потім вона дуже сильно хоче, потім знов не хоче. Просто малюсеньку інформацію, невеличка інформація, вона впливає. Тому я хотів би сказати сьогодні таку основну думку для вас залишить, щоб ми не легковажили дрібницями, тому що вони можуть мати деколи ключову роль в оцінці якоїсь події, предмету чи навіть людини. Ще раз, не легковажимо дрібницями. Дрібниці відіграють суттєву роль. Як ми можемо оцінити якусь подію, людину чи предмет? Давайте почнемо те, як дрібниці можуть негативно вплинути. Ми спочатку можемо думати про людину позитивно, а потім якусь нам сказали дрібницю, і ми кажемо, ого, і нам зразу ця людина із ангела Божого стає іншим ангелом. Пам'ятаєте, є українська поговірка про ложку дьогтю і бочку меду. Як там вона звучить? Ложка дьогтю псує бочку меду. Уявляєте? Бочка меду. І всього-навсього ложка дьогтю. І все. І мед непригодний для того, щоб ми його споживали. Давайте згадаємо деякі біблійні приклади. Я люблю в Біблії брати. Ви любите Біблію читати, досліджувати? Мені подобається, як Біблія звертає увагу на дрібниці. Друзі мої, важливо пам'ятати, цінувати, звертати увагу на великі речі. Но сьогодні наша ціль – дивитися на комарі, дивитися на ті мертві мухи. І їх повибирати із нашого життя. Книга «Буття», третій розділ, перший віршик. Книга «Буття», перший розділ, третій віршик. З'являється в Едемський сад сатана, третій розділ, перший віршик. А змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав із не їжте із усякого дерева раю? Другий віршик. І відповіла жінка, з плодів дерева раю ми можемо їсти. Правильно вона цитує Бога? Правильно. Але з плодів дерева раю, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього. Правильно цитує до цього місця? А далі, і не доторкайтесь до нього. Бог казав не доторкатися? Не казав. Нащо ти додаєш? Таку дрібничечку додавала там, просто невеличке таке слово, не доторкайся. Бог каже, не їжте. Додавала дрібницю. На жаль, ви знаєте, чим закінчилася ця розмова. Спочатку додавала дрібничку до Слова Божого, а потім далі, в кінці сталося велике гріхопадіння. Євангеліє Іоанна, 12 розділ, 4 вірш. Євангеліє, ми сьогодні будемо багато читати Слова Божого. Можна? Ми будемо так швиденько проходити, не будемо заглиблюватися. Я люблю деколи заглиблюватися, якесь місце писання, деколи так згадувати. Іван Лівана, 12 розділ, 4 вірш. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати. Чому мира, я вже нагадував цю історію, ви пам'ятаєте, за 300 динарів не продано та й не роздано вбогим. Назад вертаємося, назад. Як ви скажете, от людина, як би ви оцінили людину, яка от переживає за вбогих, за те, щоб накормити бідних, за діла милосердя, як ви відносилися до такої людини? Ну, добре відносились, правда? Так Бог закликає, так Христос. І вроді би все хорошо, все чудово, Іуда, ну ти просто
Ангел з неба зійшов, так переживаєш за бідних. А потім Іоанн додає невеличку дрібничку. І ця дрібничка із Іуди, такого, знаєте, ярого борця за бідних, за підтримку, за діла милосердя, показує ким? Читаємо. Шостий вір. А це він казав не тому, що про богів журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і вкрав те, що вкидали. От і все. Уявляєте, малесенька дрібничечка. І з того такого ревностного, навіть бувають в деяких церквах, у вас таких немає, знаєте, такі люди дуже ревностні, там, якщо десь за фінанси, там особливо піднімається питання. Ось, обично ці люди або не жертвують, або їм з цього нічого немає, тому вони так дуже крепко переживають, що там десь вложили в щось, там, в дім молитви чи якусь справу. Ось, вони можуть дуже сильно ревнувати проти цього. Іуда не про богів піклувався, друзі мої. Ця дрібничечка, дякуючи Іоанну, тому що в інших євангеліях теж написано про цей випадок, а не написано чому. Знаєте, люди могли подумати, ну от Іуда, в принципі, непоганий був чоловік, про бідних дбав. Євангеліє Матвія, 6 розділ, 1 і 2 віршик. Євангеліє Матвія, 1 і 2 віршик. Сьогодні брат говорив про молитву. Тут говориться про фарисеїв, які теж милостиню виставляли, як Іуда. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Що поганого? Вони милостиню робили. І далі Ісус пояснює, невеличка дрібничка, і ця дрібничка на нуль множить всі їхні пожертвування. Друзі мої, в нас може бути невеличка дрібничка в нашому житті, і вона, вроді, велику справу робить на нуль. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як роблять ті ліцеміри по синагогах та вулицю. Для чого вони це роблять? Щоб бачили їх люди. Ви знаєте, Богу не тільки важливо, що ти зробив. Богу важливо, з яким ти мотивом це зробив. І цей малесенький мотив, та яка різниця? Люди накормлені, люди нагодовані. Там бідні доглянуті, та вроді би слава Богу. Ісус каже, та не слава Богу. Мотив поганий. Мотив поганий. П'ятий віршик. Ісус говорить про молитву. Знову ж каже, як молитесь, не будьте як ті ліцеміри, що люблять ставати. Брат, про молитву дуже гарне слово сказав. Дякую, брат. Вам сподобалося слово? Слава Богу, це мої студенти. Мені так подобається, так я сидів, насолоджувався, не так гарно проповідують. Каже, стережіться. Чого ж стерегтися? Та ж нормально, стають, моляться. І знов що каже, бо синагога попередить, щоб бачили їх що? Люди. Знаєте, деякі сходять на молитву для того, щоб їх побачив Бог, а дехто приходить на молитву, на нічну навіть молитву, і саме дивиться, всі побачили, що я прийшов на молитву. Ага, все, хорошо. Фу. Знаєте, який я, той не прийшов, і та не прийшла, а я прийшов. І знаєте, так со сторони подивитися, яка молитовниця, ну просто. Господь каже, ні, не підходить, не приймається. Ну і там далі ви ще почитайте, в 16-му віршику написано про піст, те ж саме. Буває, люди постяться, поститься, це добре чи ні? Дуже добре, Господь каже, ні, чого ні? Дивлячись мотив, чого ти постишся. 16 віршик можна? Включить. А як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри, бо вони зміняють своє обличчя, щоб, знов що? Це те саме, щоб їх бачили люди. Давайте згадаємо ще про одного чоловіка, який допустив в своєму житті дрібничку, невеличку дрібничку, і залишився без царства. Господь каже, від тебе забирається царство. Що ж то зробив той такий цар, що Бог забрав від нього царство? Як ім'я цьому царю було? Саул. І що ж він таке зробив? Бог йому сказав, іди на війну, і там дав йому заповіді, там переможи, там закляття зробив, все. Він пішов і все зробив. Все зробив чи не все зробив? Дрібничку не зробив. Яку він дрібничку не зробив? Трошечки оставив самих хороших волів, потім він оправдався, звісно, каже, це я так для жертви. Богу не треба такі жертви, ви чуєте? Богу не треба. І царя оставив. І ви пам'ятаєте, коли Самуїл прийшов, каже, ти згрішив. Каже, та я не згрішив. Чого ж ти кажеш, що я згрішив?
І він порівнює його гріх. Пам'ятаєте, з чим порівнює той, оте невеличке непослушання? Каже, непослух – такий же гріх, як і колдовство. Самуїл, ти серйозно це говориш? Я серйозно це говорю. Те ж саме, що служіння ідолам. У мене є окрема тема, може колись я вам розкажу про послух, наскільки він важливий, яке він місце займає, як він впливає на життя людини. Це досить серйозна тема, друзі мої. І буває якесь невеличке. Царство забереш. Господь каже, забирає тебе Господь царство твоє. Друга царів, п'ятий розділ, перший віршик. Друга царів, п'ятий розділ, перший віршик. Написано про Ніймана. А Нааман був начальник війська сирійського. Дивіться, який він був. Муж великий перед паном своїм, вельми поважний. Через нього Господь давав перемогу з Сирії. І цей муж був дуже хоробрий. Вроді би та, так одне, друге, ва-ва-ва. А в кінці що? Але прокажений. І все. Розумієте, така маленька штучка, маленька, знаєте, в біографії людини, яка штучка, таке, вроді би, і все. І там добре, і там добре, і там, і там, і там. Але, і ви знаєте, оте але, воно може зіграти ключову роль. Пам'ятаєте ту людину, яка попала на шлюб? Не в одежі. Та все було добре. Якось вже він туди й пройшов, тільки одягу не було. Дрібничка, та яка це ж одяг? Викиньте. Серйозно? Буття, 28 розділ, 20 віршик. Яків, Буття, 28, 20. Втікає від батька свого, точніше від брата свого. Втікає. І, будучи в Боріні досить серйозному, написано, пам'ятаєте, він спав, ліг на камінь, йому видіння, небо відкрите, драбина, ангели сходять, виходять. Він каже, вау, це нічого інше, як дім Божий. Тобто він злякався. І що він сказав? Він склав обітницю, говорячи, дивіться, обітниця. Коли Бог буде зо мною і мене пильнуватиме на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти і одежу вдягнутися, друзі мої, Бог досить серйозно ставиться до наших слів. Ми деколи думаємо, та вирвалося яке слово. Ну, той що там пообіцяв там щось? Далі що він обіцяє? Що, коли Бог таке зробить? І я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І зо всього, що дасть ти мені, щодо десятини, дам тобі десятину. Знаєте, буває, людина виїжджає на заробітки в Польщу, тут рядом вам, да? Господи, оце ти благословиш, Господь, даси хороший заробіт. Оце приїду, десятину дам, все пожертвую, все нормально. Господь все почує. Господь дуже добре все чує і добре запам'ятовує. І 23-й вірш. Ага. І ви пам'ятаєте, як їх пішов? Бог був з ним чи ні? Бог зберіг його? Зберіг. І що один навертався? Цілий табір був. Було багато синів, дочка була. Було багато худоби, все нормально, вертається. Яків, ти не забув, що ти обіцяв? Давайте почитаємо 33 розділ, 17 віршик. 33 розділ, 17 вірш. І Яків подався до Сукоту. А він куди мав іти? У Віфіль. Я пропускаю ви додому подивитися це місце. А пішов в Сіхем. І збудував собі хату. І для худоби своєї зробив курені. Тому назвав ім'я тому місці Сукот. І Яків, коли він прийшов із Паданого Арамейського, прибув спокійно до міста Сихем у краї Хананському і розтаборився перед містом. І купив він кусок поля. Друзі, він не зупинився на пару днів, знаєте. Поле купив, отари поставив. Розклав намета свого. Пам'ятаєте, що сталося в Сихемі, в тому місті? У нього була дочка, звали її Діна. Дочку зґвалтували. Сини влаштували погром, що люди їх того краю зненавиділи, тому що вони підступно, я не буду вдаватися в подробності, підступно заволоділи містом, підступно зробили так, щоб ці люди не могли оборонятися, і вони зайшли в місто, все вирізали. Два сина. Старший.
Яків каже, що ви зробили зі мною? Як тепер я буду поступати? Як тепер я буду жити? Проблема була в синах? Дочка збезчещена. Сині наробили різних біди. Тридцять розділ, останній віршик. Можна включити? 34 останній. А вони відказали, чи мав би зробити він нашу сестру блудницю, він там щось пооправдовувався. І дивіться, що наступний розділ говорить віршик, що йому Бог каже. Давайте. І сказав Бог до Якова, уставай, і йди куди? В Ефір іди. Ти, мабуть, забув Яків. Ти думаєш, що це в тебе проблеми із-за того, що ти десь сини, щось там з дочкою, чи той Сихем такий був непорядний. Ти забув обітницю свою. Бог каже, йди до Бетелу, і там осяться, і зроби жертівника, який явився тобі, як ти втікав перед Ісавом, братом своїм. Ну і далі в історію знаєте, він пішов, побудував жертівника, і далі з того часу Бог дуже сильно благословив Якова. Друзі мої, маленька дрібничка. Знаєте, ми можемо таких в пориві якогось хороше зібрання, таке все, і там Богу наговорить, і місіонером буду, і все буду. І... Господь дуже серйозно сприймає всі наші слова. Та я просто так. Або буває навпаки, нам дуже погано, і ми все там можемо наговорити таке. Бог досить серйозно. Одна жінка, загинув чоловік, вона такими сльозами плаче. Каже, а я проклинала його, хай би вже загинув. А вже не стало чоловіка, каже, хай би був, хоч би такий, хай би був. Бог відноситься досить серйозно до наших слів, до наших діл. Числа, 20 розділ, 11-12 віршик. Дуже коротенько зараз. Мойсей іде, люди всі хочуть води, Мойсей б'є по скалі, вода виходить, і люди всі напилися. Алілуя! Чи ні? Бог каже Моїсею, з цього моменту твій вхід в обітовану землю закритий. Боже, ти серйозно? Я стільки витерпів, я стільки всього зробив, я стільки потерпів, я людей накормив. Ти ж мені сказав, і ти я зробив. Згадай, що я тобі сказав. Ти все зробив так, як я тобі сказав? Ну да, я пішов, і що, ну, вдарив по скалі. Да, перший раз я тобі казав вдарити по скалі, а другий раз, що я сказав тобі? Скажи, Господи, та що це така якась серйозно? Серйозно, для Бога серйозно. Той царство загубив за дрібниці, цей не війшов в обітовану землю і за дрібниці. Можливо, я пам'ятаю, коли перший раз читав, я так трошки, аж так на Господа кажу, Господи, ну ти, ну, хіба так можна? Моїсей такий муж, я, така дрібничка. Друзі, в Бога нема дрібничок. Бог дивиться на всі дрібниці досить серйозно. І дуже добре, коли ми верблюди цідимо, але нам треба цідити і комарі. Дуже добре, що в нашому мирі немає мертвих верблюдів, але хай там не будуть мертві мухи. Хотіли б ви їсти смачний борщ, де муха плаває? А борщ смачний. Я вам можу розказати, який він смачний. Мабуть, вам цього достатньо, да? Муха є, все. Як один чоловік, вибачте за такий приклад, уходив, і там десь таке якісь вулиці невіруючі були, і він, думає, щоб ніхто його там борщ не з'їв, написав таку записочку, я туди плюнув, і пішов, думає, ну точно ніхто не з'їсть його борщ. Приходить рядом записка, і я теж. Симон Мол хотів мати духовні дари. Приходить до апостола Петра і каже, апостол, я хочу для того, щоб я на кого возложу руки, всі получали дар Духа Святого. Ух ти, який духовний брат, який ревностний. Да, можна подумати? Що Біблія говорить про Симона Волхва? Петро каже, в тебе серце повне чого? Жовче. Покайся поки ще. Нічого собі, тут такий ревностний брат так ревнує за духовні дари, за це все. Братику, перестань ревнувати про духовні дари. Покайся, серце своє очисти, а потім, може, тобі Бог і дасть їй духовні дари. Ти поки порозмишляй, не спіши.
Ви знаєте, дехто шукає духовних дарів для того, щоб будувалося царство, церква. А дехто шукає так, як волк, щоб духовні дари, щоб що будувалося? Щоб він будувався. Він раніше такий був популярний, тепер непопулярний став. А він хоче бути популярним. Ладно, не в світі, ладно, я прийшов в церкву, тепер в церкві мені треба бути популярним. Чи рівнуєш ти за духовні дари, чи ні? Біблія написано, рівнуйте. Рівнуйте, щоб пророкувати. Рівнуйте, щоб мати духовні дари. Але не забувайте дивитися на дрібнички. Чому ви це хочете? Ви хочете, щоб церква будувалася? Ви хочете вийти на проповідь чого? Я знаю деяких братів, які я розумію, вони виходять на проповідь для того, щоб показатися, що вони тут щось є. І сестри деякі вірші так розказують. Ну, щоб не просто сидіти, а треба ж постоять, чи в хор сідають, щоб видно було. Давид, ревностний муж Божий, побудував Єрусалима, храма побудував, все. І хоче що? Хоче, щоб ковчег Господній був в храмі. Хороше бажання чи погане? Хороше чи ні? Та хороше. До цього ніхто там і не думав. Десь він на якомусь був там, не знаю, закоулку Іудеї, Ізраїля. Бере таке пишно, з такими свято велике, людей збирає. І в розгар свята сходить огонь з неба і поражає людей, які були біля цього ковчега. Чуєте, не в барі поразив, на зібранні, на евангелізації, раз під час проповіді. Я так беру приклад. Господь поразив. Давид злякався. Каже, Господи, що таке? А ти одну дрібничку не врахував. Читаючи Біблію, знаєте, яку дрібничку, да, не врахував? Бог сказав, що ковчег потрібно носити на шестах, на руках. Ну, то раніше було, тепер ми ж сучасні, ми на воза можемо його поставити. Бо каже, то я мене не цікавить, що ви хочете, як ви думаєте. Є Євангеліє, є Слово, і воно вічне. І потрібно нести ковчега, не вести. Проходить час. Давид трошечки заспокоївся, помолився, мабуть. І написано, що він знов вирішив перенести все-таки ковчега. І написано, і вони стали робити так, як що? Должно. Як должно? Взяли шести, левити, які відповідали за цю справу, і несли вже ковчега, друзі мої. За багато років до цього була ще одна ситуація. Мабуть, забули Давид і інші. Коли сини Аарона, після того, як Бог освятив їх, вибрав на священство, зійшов вогонь з неба, спалив жертву, прийняв Бог їх як священник, які може в той час предстояти перед лицем Бога. Приходить вогонь з неба і спалює двох синів. Двох синів. Чому? Що вони туди внесли? Огонь, так як Бог сказав. А яка дрібничка? Чужди огонь, друзі мої. В Бога це досить серйозно. Я хотів би, щоб ми запам'ятали і закарбували в серці. В Бога все серйозно. Бог каже, жодна кома, чуєте? Жодна йота не перейде, ніж не виконається. Бог пильнує над своїм словом. Бог пильнує над великим. І Бог пильнує над дрібничками. Ще один приклад. Анані Сафіра. Бізнесмени мали маєток великий. Хто з вас має маєток? Не хату, а маєток. Знаєте, чим хата від маєтка відрізняється? Трошки серйозніше. І ось вони мали маєток. Маєток продали, принесли в церкву, сказали, користуйтеся. Хай будуть апостоли на утриманні, хай вдовиці будуть мати хліб і до хліба. Падає мертвим спочатку чоловік, а потім падає і дружина. І написано, страх великий напав на церкву.
Що сталося? Всі, хто буде пожертвування приносити, тих Бог буде поражати. Може, не треба пожертвування нести в церкву? Чи треба? Треба. Проблема в чому, друзі? А дрібничка. Вони дійсно продали, вони дійсно принесли основну частину, а трошечки що? Трошечки оставили. Як Петро питає, ви за стільки продали? Та скажіть, продали за 100 тисяч доларів 99 тисяч доларів приношу в церкву, тисячу залишаю собі. Ну, скажіть, була б в повазі такі люди були б чи ні у вас, брат Микола? Та, звісно, нічого собі. 99 тисяч доларів приніс на церкву, положив. А собі оставив тисячу. Та Бог, це ж ваші гроші, та скільки захочете, та стільки оставляйте. Петро, пам'ятаєте, каже, чи ж всі фінанси, які свої були, хіба це не ваші були? Нащо ти обманюєш Духа Святого? Нащо ти обманюєш Бога? Знаєте, ми буває не обманюємо, ми буває приукрашуємо. 5, а ми кажемо 6. 6, а ми кажемо 5. Чуть-чуть, знаєте, так. Ну, не сильно ж. Ну, Господи, ну було ж таке. Наш ти обманюєш. Та це дрібничка. Дрібничка. Ну, я звертаюся на ці дрібниці. Тому, друзі, не легковажимо дрібницями, тому що деколи вони можуть суттєво показати людину, предмет чи подію в гіршому стані, ніж ми до цього про це думаємо. І так само нас можуть хтось через якусь дрібничку подивитися і по-іншому на нас подумати. А тепер я хотів би показати, як з іншої сторони, деколи дрібниці, ми думаємо про щось і про когось погано, а дрібничка якась, і вона починає, ми тоді починаємо, вау, ми про цю людину так погано думали, а виявляється, знали якусь дрібничку, і ми починаємо по-другому ставитися. Тому вірно і навпаки, деколи дрібниці можуть показати щось про людину, предмет, подію, в кращому стані, ніж ми думаємо. Два приклади. Одної дівчинки було два яблука. Мама підходить до цієї дівчинки. Дівчинка невеличка. І вона тримає ці два яблука. Видно, так крепко їх тримає. Мама, щоб перевірити її на жадність, каже, дай мені яблуко. Вона так на одне подивилася, на друге подивилася. Взяла одне вкусила. Друге вкусило. Стоїть і жує. Як ви думаєте, на цю дівчинку подумали б? Яку б ви оцінку дали цій дівчинці? Жадна. Хоч не наїм, не з'їм, то хоч понадкушує. Да, деколи так думають. Але пройшла мить, коли вона пожувала, ковтнула, каже мамі, на оце воно солодше. Вона просто хотіла вибрати яке солодше, щоб мамі дати. Розумієте? Не надкусила для того, щоб це її було. Ще один приклад. Я його чув. Мені казали, що це справді так відбулося. Це не зі мною, але подібне було. Один брат наш десь летів кудись в літаку. Може, ви чули цю історію, бо вона була розповсюджена. Ось, поки до літака там щось літак затримався, він вирішив піти купити печиво якось там, перекусити. Заходить в кафе, а в кафе, знаєте, такі столики не сидять, а стоять. Отакі до нього там, такі невеличкі столики, і там приходиш до нього, став, там попив каву, високі такі. Знаєте, да, що це таке? Ось. Підходить до нього, всі майже столики зайняті. Він купив це печиво, думає, де ж його поїсти, де ж там поставити. Знаходить, о, вільний столик, ставить печиво, думає, треба ж попити щось взяти. Іде, вертається назад, знаходить, тобто, купляє якийсь собі сок, і вертається назад, бачить, його печиво стоїть і їсть якийсь чоловік. Він так подивився, думає, вроді би не безхатько, вроді би прилісу так виглядить, так чудово одягнутий. Він возмутився. Ну, але ж як християнин, він не може показати. Думає, ладно, думаю, зараз я підійду, буду їсти. Може, що ухватить совість втікти. Може, він побачить, що прийшов хазяїн. Каже, приходжу я до цього печива.
Простягаю руку, беру і дивлюся ж на нього, думаю, як він же ж, то ж надо таке безсовісне, от прийшло їсть печення. Каже, той чоловік так подивився на мене, теж, каже, так щось здивовано. Каже, і не йшов. Я, каже, їм, і це все на нього дивлюсь, думаю, невже це так люди вже є, що взагалі не мають ніякої ні совісті, не реагують нічого. І каже, так він, каже, доїв, поки останнє печиво не доїлося. Я, каже, такий сердитий, вже про все продумав, таке на нього надумав, що просто, думаю, ну от люди просто от ніякі, думаю, ну, думаю, дякувати, хай він дякує Богу, що християнин попався. Тому що якби не віруючий, то б, міг би і в лоба дати, що це таке, таке нагло, прийшов і їсть моє печення. І вже оголосили його посадку, він розвертається, щоб іти до цього, вже до свого літака, і люди почали розходитися. І він бачить, а поруч столик стоїть, такий же самий. Там пакет печення його лежить. Виявляється, він просто попутав столи. Виявляється, він підійшов до чужого печива. І виявляється, той чоловік, який сидів, уявіть собі виїсти печиво, і до вас підходять, на вас дивляться такими очима серйозними. І починають їсти це печиво. То я думаю, навірно, то був все-таки християнин, бо він таки витерпів до кінця, поки то їв, і він пройшов. Тому, друзі мої, ось така невеличка, невеличка дрібничка, то ти не твоє печиво їси. І ти перед цим на людину думаєш, що це дуже він такий поганий, і коли ти розумієш, що це ти його печиво їв, в тебе яка думка про нього? Думаєш, ой-ой-ой. Ти справді хороший чоловік. Декілька прикладів біблійних, друзі мої, на що спливає. Филип'янам 4:4. Дуже знайоме місце. Написано, радійте Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ну, хороше місце писання чи ні? Ну, хороше. Ви знаєте, є одна дрібничка, яка дозволяє на цей текст подивитися зовсім іншим поглядом. Студенти місіонерської школи пройшли ці в'язничні послання, вони знають, яка тут дрібничка, друзі, яка дозволяє на цей текст подивитися по-другому. Яка? А? Він був в тюрмі, друзі мої. Не на Гаїті, ви чуєте? Не на курорті, казав, ви там радієте в Сокалі. Ні. Він був в темниці. Розумієте? І наскільки цінність оцих слів. Буває, прийдеш провідати якогось сестру чи брата якогось провідати, і ти думаєш, якось його треба утішити. А бачиш, він такий бодренький, хоч хворий, хоч якісь має проблеми, і ти ще від нього утішаєшся. Думаєш, якщо він так твердо стоїть, то що вже мені сестра розказувала, да? Тобто є набагато людей гірше живуть, і ти дивишся, він вірить Богу, і де не опускаються в нього руки, і ти починаєш розуміти, наскільки ті слова, вони є цінні. Єремія 13 розділ, перший віршик. Бог говорить Єремії: Єремія, візьми пояса купи і йди закопай біля Єфрату. Ну, багато різних давав Бог повелінь. Іди купи собі льняного пояса, підтверджи ним свої стегна, але воду не клади. І другий віршик що каже? Другий віршик. Купив, і третій, десь там Єфрат. А, і було мені друге слово, да, третє, а, да. Пішов я і сховав його в Єфраті, як Господь наказав мені. Що тут такого особливого зробив Єремія? Є тут якийсь подвиг чи немає? Ну, якби вам сказали, вийди під деревом, там закопай щось. Можна було б зробити. А якщо знати, що від того місця, де був Єремія, і до Єфрату 600 кілометрів, і це поїзда не ходили, якось люди жили, і машин не було, і він 600 кілометрів в одну сторону йде, закопує пояс, і 600 кілометрів в другу сторону, приблизно. Ми не знаємо, де він там точно, може чуть більше, може чуть менше, але приблизно майже 1000 кілометрів пройшов. Як ви думаєте, щоб виконати Господнього наказу, пройти 1000 кілометрів, це щось варте? Це щось варте. Шостий віршик, що написано? І сталося по багатьох днях, і сказав мені Господь, устань, іди до Єфрату і візьми звідти того пояса, що я наказав тобі там сховати. Знаєте, Єремія міг подумати,
Може, я в спокусі, який купив пояса, пішов, закопав, вернувся. Всі сміються з нього, бо всі знали, куди ти ходив, Єремія? До Євфрата. А чого ти ходив? Пояса закопати. Ну, нормально чи ненормально зі сторони? Ненормально. І тут знов Господь каже, йди знов до Євфрату. Знов, а чого, Господи, викопай того пояса? І він пішов. Знов 1000 кілометрів. Знов по пустині. І вертається. Там є своя соль в цьому, тому що євреї вже не слухали, вже до них не можна було достукатися. Це вже було перед самим зруйнуванням Єрусалиму. І для того, щоб достукатися до цих людей, Бог спеціально робить отакі речі, і люди вже цікаво, чого він туди-сюди ходить, оце пояса закопує. І коли він вернувся, всі люди вже ждали, думали, навірно, Єремія зійшов з глузду. І коли люди зібралися зустрічати Єремію, Господь каже, тепер скажи їм слово. Так як пояс прилягає до стегон, ближче не може, немає одежі, ніж пояс, крепко прилягає. Так я вас приближив до себе. Ну ви стали нездатні, як цей пояс. Тому я вас відкидаю. І Бог зруйнував Єрусалим. Розумієте, заради оцього одного пророцтва, щоб сказав Єремія, він повинен був два рази пройти по 1000 кілометрів. Це багато що значить. Жінка дала хліб для пророка. Ну і що? А це була вдова. А це був останній хліб. Дрібнички. А в неї на руках був годувалий син. Як ви думаєте, цей хліб возростає в ціні від цього всього? Звісно. Я раніше, ну як і раніше, і зараз, в принципі, як пастор церкви, я знаю, там які пожертвування приходять в церкву, буває різні моменти. Ось, я ними не займаюся, в мене касір, я там все. Ось, але знаю, скільки що проходить. І буває, я присутній при тому, як рахують. І буває, деколи дивився, там гривня лежить, якась хтось кинув. І знаєте, я, в мене був такий час, я так дивився, думав, ну це ж гривню принесла. Ну наш ти принесла? Що за цю гривню? Скажіть, що можна купити за цю гривню? Знаєте, ну мені Бог облічив, я покаявся, і я відкрито і перед вами каю за такі речі. Бог показав, ти не знаєш, що це за гривня? Може ця гривня дорожче 1000, що лежить, теж купюра поруч. Пам'ятаєте, Ісус стояв біля скарбниці і теж різні скидали. Хтось кидав багато, хтось кидав менше. А вдова вкинула 2 ліпти, 2 гривня вкинула. 2 гривня. Ісус каже, вона найбільше вкинула. Вибач, Ісус, ми, звісно, тебе поважаємо, як плотника, все, але з математикою у тебе, навірно, не все добре. Ні, у мене з математикою все добре. У мене небесна математика. Оту математику, яку ми рахуємо, коли ми жертвуємо, в Бога своя математика, ви чуєте? Ви жертвуєте, два брата пожертвували по 100 гривнів. На небі своя конвертація йде. Оці 100 гривнів можуть на небі стати 1000 гривнів, а ці 100 гривнів можуть стати 10 копійок. Зрозуміли мене? Не буду на цьому зупинятися. Євреї роптали. Я колись як читав книгу «Вихід», як євреї йшли по пустині. І все ропшуть і ропшуть. Ви знаєте, як я сердився на євреїв? Казав, да які вони взагалі, ну, нічого, такі ропотники. І те, і друге, і третє. То води їм нема, то хліба нема, то м'яса нема. До одного моменту, коли Бог так зробив, що не було води в нас 2 дні, і ми не зробили запас. 2 дні. Не в пустині, ви чуєте? І ви знаєте, я там возмущався на комунхоз, і на все, і на все, і на все. Потім Господь каже, ну, чуєш, 2 дні в тебе не було, скільки вже ти сьогодні нароптався. І знаєте, я зовсім іншими очима подивився на євреїв. Я їх не оправдую, що вони роптали. Ну, я себе побачив, що мені ще до тих євреїв деколи буває дуже далеко. 5 днів без води. Давайте відключимо воду. І 5 днів. Дальше пустиня. Жара. Це не зимою відключили, це літо, жара. Ви розумієте, ну помитися, вмитися, гігієнічні всі процедури, все. Нема води. Далі з ними йшла худоба, написано, худоба кричала. Куди хоче худоба? Мало худоба, діти були маленькі. Друзі мої, чи Бог давав для дітей, а для дорослих не давав? Нікому не було води. І вони 5 днів терпіли. І я так подивився, думаю, о, мені ще деколи далеко до
такі дрібнички. Один брат їздив на екскурсію в Єгипет. І каже, пішли там, кажуть, там в Єгипті можеш по долару воду, такі маленькі бутилочки купляти, чи 0,33, ось, по долару. Каже, та не в житті. Каже, побач. Їм дали на дорогу води. Каже, ми ще не доїхали до тої пустині, по якій ми повинні були ходити, ми вже випили цю воду. І все, ми туди йдемо, а води то хочеться. Дивимося, а там ці вже місні продають водичку. По чому? Долар? Слухай, як долари летіли там, каже, це просто. Води хочеться, і долар даси, і 10 доларів даси, тому що ти хочеш пити. В Буті 18 розділі написано, як Авраам сидів біля входу в шатра. Написано, гості йдуть, пам'ятаєте? Він підбіг перед ними, каже, зайдіть до мене. Там, якщо читати, ми вже не будемо зупиняти на цьому місці. Він все бігав. Написано, побіг туди, підбіг туди. Каже, прийдіть сюди. Каже, я вам дам шматок хліба. Побіг, телятко приготовив, те зробив, прийшов, їм дав все. Вони їдять. Ну, добре. Добре робив Авраам, чи не добре? Ну, добре, служив. А почитайте, що було до цього написано в Біблії. Це від... можна, давайте відкриємо. 18 розділ, перший віршик. 18 розділ, перший вірш. І явився до нього Господь між дуборами Мамре, як він сидів при вході в намет під час денної спеки. І далі ця історія, що я розказав. А можна 17 розділ перед цим? А всі мужі дому його, народжені дому і куплені за срібло, з поміж чужоплемених, були що зроблені? Ви пам'ятаєте, це ціле місто, воно не могло захищатися, тому що, написано, вони хворіли після обрізання. Авраам, маючи ще не до кінця здорове тіло, він служив. Знаєте, одне діло, коли людина здорова служить, а друге діло, коли ти знаєш, що в цій людині, які свої має проблеми, не обов'язково здоров'ям, фінансові має проблеми, ти розумієш, вона тобі приготовила стіл, а ти потім знаєш, що вона тобі останнє дала, і ти розумієш. Ти розумієш, Аврааму, він бігав біля тих гостей, і він служив. І ще цікавий такий момент. Пам'ятаєте, 18 розділ, 5 віршик, 18:5. Він пообіцяв йому, каже, і хай хліба шматок принесу я. Тобто він пообіцяв, що їм? Шматок хліба, а приготовив, що 8 віршик, і взяв масло і молока, і теля приготовив. Така дрібничка. Я деколи ловлю себе на такому і деяких християн. Деякі християни телятко обіцяють, а дають шматочок хліба. А деякі обіцяють шматочок хліба, але дають телятко. Дрібничка. Прямо недавно один брат мені розказав, в Москві вони були, поїхали десь там, ось, і пішли до сестер там, які ось, вони їх прийняли, ну, вони не знали, десь їм треба було зупинитися. Ось, вони там зупинилися, і їх покормили, все, після вечері, каже, він став, каже, дякую тобі, Господи, що ти дав нам перекусити, Господь, і що ми не залишилися голодні. Ну, так, подякував. Та сестра-хазяйка приходить і каже, братик, а що ви так якось помолилися перекусити? Ну, сказали, дякую там за вечерю, там, дякую, що ми ситі, це все. Він каже, сестра, треба Богу казати чесно. Ну, каже, добре, ми і так дякували, що вони дали там чуть-чуть якийсь там бутербродик і все. Хоча знали, що ми з дороги там і багато довго не їли. Але таки каже, треба говорити чесно. Така дрібничка. Отже, друзі, нелегковажно дрібниці, добре? Дрібниці деколи можуть показати про людину щось набагато краще, ніж ми про неї думаємо, чи про предмет, чи про якусь подію. Тому йдемо до висновку. Основну думку згадуємо, яку ми ведемо через цю проповідь. Нелегковаж, що? Дрібниці. Бог звертає увагу на комарі. На верблюди, звичайно, Бог звертає увагу. Але що звертає увагу? І на комарі.
Тому давайте будемо звертати на дрібниці в нашому житті. Давайте будемо звертатись на дрібниці в житті наших ближніх. Давайте не будемо старатися робити оцінки, судити. Господь що каже? 1 Коринтянам 4:5. Тому не судіть перечасно нічого. Чого? Поки не прийде Господь і не висвітлить таємниці темряви, і не виявить задуми сердець, тоді буде кожному що? Похвала. Тоді, друзі мої, коли прийде Господь, все відкриється. Все тайне стане явним. І багато тих людей, про які ми думаємо, навірно, їм найкраща буде нагорода на небесах. А питання, чи вони взагалі попадуть туди на небеса. А про деяких, можливо, ми думаємо, вау, якийсь брат, сестра, там, взагалі вони ніхто і ніщо. Можливо, вони більше роблять, ніж ми всі разом з вами взяті. Прийде час, і Бог сам оцінить. Тому не ставте крапки. Звичайно, ми із того, що ми маємо інформацію, звичайно, ми повинні деколи приймати рішення, служителі, правда? Ми мусимо приймати рішення. Але ми завжди давайте таку, знаєте, як похибку, що ми можемо помилятися. Може, якась прийде дрібничка, і ми зовсім по-іншому подивимося на людину. Тому, звичайно, найперше пильнуємо, щоб не ковтати верблюди, але що? Проціджуємо і комарі в своєму житті. Ну і на завершення скажу вам про одну дрібничку. Про головну дрібничку, яку ми повинні, на яку ми повинні звертати увагу. Це вже перед нашою молитвою. Євангелія Матвія, 8 розділ, 24 вірш. І 25, два віршика. Матвія, 8, 24, 25. Увага! Подивіться уважно на цю історію. Ця історія вам дуже сильно знайома. І зверніть увагу, яку дрібничку апостоли не врахували в їхньому цій подорожі. Читаємо, будьте уважні. І ось буря велика зірвалася на морі, а що він почав заливатися хвилями? А він спав. Він це хто? Ісус, так. Тобто він, Ісус, зайшов учнями в човен, пливуть, буря раптово зірвалася. І кинулись учні, збудили його і благали, рятуй Господи, гинемо. Яку дрібницю не врахували апостоли, що вони почали кричати, роптати, і Господь їх потім, якщо ви почитаєте далі, він став, каже, що ви такі маловірні? Яку дрібницю не врахували? Так, братику, що з ними був Ісус. Деколи ми думаємо, це дрібниця. З ким із вас є Господь в житті? Не кажіть за всіма, кажіть зі мною. Ви знаєте, ми деколи думаємо, це дрібниця. Та, в мене і грошей немає, і судьби немає, і здоров'я немає, і той немає, і то нема. Христос є? Це не дрібниця, друзі мої. Це основне. Це саме головне. Все інше то вже... Ото все інше, то вже справді дрібниці. Чи є шторм, чи немає шторму, чи там великий, чи малий шторм, чи заливає, чи не заливає. Подивися, чи в човні твоєму є Христос. Алілуя! Якщо в човні твоєму Христос, це не дрібниця. Значить, немає поводу роптати. Ви чуєте, поки з нами Христос. Значить, немає поводу опускати руки. Тому що ми маємо саме головне, це для людей цього світу це дрібниця. Ну що то у вас Бог там? І що ви там насичені тим Богом? Да, ми насичені нашим Богом, алілуя. Тому що той, хто має Христа, він має все. Той, хто не має Христа, він нічого не має. І тому ті юнаки, про які було вірш розказано, вони пішли в огонь. Чого вони пішли в огонь? Вони дивляться так, а де Христос? Так, біля ідола цього нема Христа, біля тих, хто поклоняється, нема Христа. Де Христос? В пічі. Ми в піч хочемо. Саме головне, де Христос? І це саме центральне. Я хотів би, щоб ми подякували, друзі. Я вірю, що з усіма нами тут, хто присутній, є Христос. І якщо нема з тобою Христа, може в тебе є і гроші, і все в тебе є, а Христа нема, то схили коліна зараз свої і скажи, Господи, зайди в мій човен. Я хочу, щоб ти був зі мною. І навіть якщо мені здається, що ти спиш, буває таке, що нам здається, що Христос спить у нашому житті, як будто би не діє. В кого таке було? Вас не було? Чи було? Та було таке. Та не переживай, бо він був. Якщо Христос спить, значить все буде що? Все буде добре.
аби він був в твоєму житті. Прийде час, він стане, він скаже морю. Він перевіряє твою віру. Він перевіряє, наскільки ти йому довіряєш, наскільки ти цінуєш ним. Наскільки він більше того моря, бурі і всього іншого. Схиляємо свої коліна і молимося Богу нашому. Амінь.